Прочитай, будь ласка, мені цей текст. Обери хобі для себе. Хобі – це улюблене заняття або розвага. На мою думку, воно потрібне кожному. Це онлайн-урок з української мови для однієї учениці з Кропивницького, яка нині живе за кордоном. Ліцей «Максимум» – єдина школа в області, де цьогоріч проводять дистанційне навчання для учнів з Кіровоградщини, які через вторгнення Росії живуть в інших країнах. Нині мають таких учнів 32, розповідає заступниця директора Людмила Бойко. Міністерство освіти і науки України оприлюднило список шкіл-осередків, які відповідають за організацію навчання для діток, які здобувають освіту за кордоном. Щоб клас функціонував повноцінно, потрібно 15 осіб у класі. Заняття розпочинаються о 17-й годині за київським часом. Для учнів з 1 по 9 класи це 4 уроки на тиждень. Для 10-11 – 6 уроків на тиждень. У нас є діти, які навчаються і в Італії, і в Іспанії, і в Франції, і в Бельгії, в Польщі, Німеччині. У них навчання триває теж у різні зміни. Діти вивчають українську мову і літературу, вивчають історію України. В базовій школі вони вивчають ще географію, правознавство. І в 10-11 класі з'являються ще предмети, громадянська освіта і захист України. Статті 10 Конституції України. Так, саме там сказано, що державна мова в Україні – це українська. З української мови у 6 класі два заняття на тиждень. У школярів, які навчаються в Україні, вдвічі більше. Навчання спрямоване на те, щоб діти не забували мову за кордоном, говорить вчителька Тетяна Міняйло. І все залежить від того, якою мовою спілкуються в родині. Якщо в родині спілкуються українською мовою, це одразу відчувається. Дитина вільно володіє мовою, вона вміє комунікувати, вона вміє виражати власну думку, відстоювати, аргументувати. Минулий рік теж, тобто він у всіх минув по-різному, хтось під'єднувався так до дистанційних уроків. У когось було сімейне навчання, в когось є екстернат. Кропивничанка Лариса Пухальська – бабуся учениці, яка нині за кордоном. Каже, до вторгнення внучка вчилась в іншій школі. Тепер буде відвідувати онлайн-уроки в цій. Вони були вимушені виїхати. Так ми працювали до теперішнього часу дистанційно. І зараз продовжуємо. Не хочемо втрачати ми все ж таки зв'язок з Україною. Повертатися ми плануємо обов'язково і навчатися хочемо саме в українській школі. Мої онуки і мої діти там, вони спілкуються навіть там українською мовою. Заявки на дистанційне навчання продовжують приймати, сказала начальниця управління освіти Лариса Костенко. За кордоном перебувають 43 особи. Що стосується, значить, дітей, які перебувають в місті і в Україні, які хочуть на дистанційне навчання, ну таких дітей всього 10. Заяви на дистанційне навчання своїх дітей батьки можуть присилати на електронну пошту ліцею. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.